Мої вітання. Я Лизун Лариса, СМТ Велика Димирка, в статусі консультант-директор, мій спонсор, майстер Зоряна Мошак. Хочу з вами поділитися своїми свіжими напрацюваннями. Вчора встала вранці і щось не можу ні шиї повернути, і таке, наче тут болезненно, і біля лімфу так потрогала. І дуже було, шиї не повернуть. То я взяла оцю мазь нашу універсальну, і ЄЛЬ-39. Я її з'єднала і хорошо мастила там, де в мене боліло. Цілий день мастила, шарфіком обв'язувалась і так ходила цілий день. Так, наче трошки допомогло і не допомогло, переночувала ніч. Тут сьогодні дзвінок Зоряни Миколаївни. Я їй розказала свою проблему. І вона мені порекомендувала, буквально сьогодні я це все зробила. Значить, вона мені порекомендувала взяти фітоанальгетик і намастити повністю от стоп, ноги, подзвоночник хорошо і до шиї. Оце все. Ні, спочатку я прийняла гарячий душ, а потім оце все фітоанальгетиком намастила. Оце сьогодні вранці. Закуталась, трошки полежала, все, а потім вже наче і легше, все. Я так оце цілий день все проходила, шия крутиться в мене, все добре. Оце отаке в нас, ще на ніч зроблю. Отаке напрацювання в мене. Спасибо Зоряні Миколаївні, що вчасно позвонила. Оце таке напрацювання. А там іще позвонила знайома і щось так кашляє сильно. То я кажу, приїдь, там у мене в неї дуже запущений такий кашель. В мене там, вона приїхала, я їй дала трошки, в мене залишилося пітон-фіто і кардіцепс, і плющ. Була бутилочка плюща 30 мг. То я це все їй розказала, як це все приймати. На 4 дні я це все їй дала. І вона поприймала, все, кашель пройшов, дякує, сказала, що буде реєструватися в нас. Це отакі теж напрацювання. Всім добра, миру, тихої ночі. Оце